Бійці військового батальйону «Сибір» успішно знищили російську бронетехніку у Білгородській області, про що свідчить відео, розміщене на офіційному телеграм-каналі цього підрозділу. У одному з відеороликів видно розбитий російський бойовий бронетранспортер, який військові батальйону знищили під час бойових дій у селищі Горьковський. Крім того, на іншому відео можна побачити знищену російську бойову розвідувальну машину БРМ-1К, яку використовували в Збройних силах Росії для протистояння військовим одиницям. БРМ-1К – це броньована машина розвідки, що базується на бойовій машині піхоти, 1 та призначена для проведення розвідувальних операцій. Озброєння, аналогічне до бойової машини піхоти, 1 – включає 73-мм гармату 2А28 «Гром», яка може вести вогонь з гранатами. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.